Ваня! І незалежність нашої рідної України. Ми всі гордилося вашим подвигом. Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі полі. На Сході ще далеко до миру. І, можливо, десь в когось є якесь сумніння, що ви сьогодні повернулися без перемоги, остаточної перемоги, але це неправда. Ви виконали своє завдання. Ви не пустили ворога на іншу територію України. Більше 100 поданів, які подані для нагородження особового складу танкового батальйону, говорять, що ви не просто його виконали, а ви віддали все для того, щоб зупинити ворога. Переживали навіть за своїх товаришів, які то разом колись разом служили в одній бригаді, потім пороз'їжджалися, хотілося чим скоріше, щоб закінчилася ця війна.